2 серпня в селі Тиниця Бахмацького району через негоду було пошкоджено шиферне покриття двох зерноскладів у фермерському господарстві «Вітчизна Тиниця». Площа пошкоджень становила 65 квадратних метрів. Про це повідомляє Департамент з питань цивільного захисту та оборонної роботи Чернігівської облдержадміністрації. Окрім цього, в селі було пошкоджено електропостачання і повалено 7 дерев. Всі пошкодження було ліквідовано на 20 годину 30 хвилин цього ж дня силами Бахмацького РЕМ та Бахмацької філії Держпідприємства «Чернігівський облавтодор».